22 квітня у Всесвітній день землі стартує акція «Чистий Кімборн». Про те, хто братиме участь та які локації охопить цей проєкт, організатори розповідали на прес-конференції. Важно не просто бути потребителем в нашому рідному краї, а бути человеком, который ценит и любит его в первую очередь. А для этого нужно прилагать усилия, и для этого нужно больше работать. Докласти зусиль, аби перлина Миколаївщини Кінбурнська коса не втратила своєї туристичної привабливості. Точніше, не дати засипати її сміттям, якого тут стає все більше. Про це на прес-конференції говорили організатори акції «Чистий Кімборн». Візьміть до уваги, що ми очікуємо кілька десятків тисяч туристів в цей сезон, оскільки потреба в внутрішньому туризмі зростає з кожним роком. Коли приїжджає до нас кілька десятків тисяч туристів, вони привозять і перебувають там хто три, хто п'ять днів, а то й більше, привозять з собою велику кількість сміття. Кінбурн є унікальною екологічною пам'яткою. Ягорлицька затока взагалі має статус міжнародного заповідника. Кожна галявина – це живі сторінки Червоної книги. На жаль, туристи забувають про це, залишаючи після себе сумнівні сліди. І якщо в заповіднику Білобережжя Святослава ця ситуація регулюється, то на прилеглих територіях Покровської сільської ради такого контролю немає. Багато є питань до сільрад, які розташовані на цих ділянках, і відсутність полігонів твердих побутових відходів або хоча б місць і вивезення, залучення сільради до цього процесу, ну, воно накладає якісь негативні, дуже негативні наслідки. Вирішити хоча б частково цю проблему і покликана акція «Чистий Кінбурн». Це не просто чергове прибирання сміття перед початком туристичного сезону. На прикладі минулого року, коли прибирали Тельгульський лиман, можна говорити про позитивні результати. Там прибирання увійшло в систему. На Кінбурн активісти приїздитимуть двічі – перед початком і після завершення туристичного сезону. Зберемося для того, щоб територію нашої Кінбурнської коси, нашої дійсно перлини, нашого дарунку нашої Миколаївської області, зберемося для того, щоб зробити її гідною. Вона і так дуже гідна, вона несе свою історію, вона несе свою природу. Тож нашій громаді варто постаратися, аби природа Кінбурну сама не стала історією. А для цього треба небагато – просто прибирати за собою. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.